Корішок, корішок, рука тримає, той нам віршика читає. Так, давай. Уже ж розказала, що сказав, віршика читає. Не хорошо, давай. Все. А ми всі відійдемо. Ні, от підряд так, підемо. Перших п'ять, потім два. Давайте, ми сюди ближче до батьків. А Сьомка, дзвінійці буде приймати. Ми можемо бігати. День, не держи, запусти ручки. Денечка, вимайся. Зараз. В слідчій грі ви будете приймати участь. Правила гри такі. Подивіться, наші номики зараз вам покажуть. Необхідно надіти на себе, оббігти бігом скоресненько на коло, повернутися, передати наступному, чия команда справиться швидше, та й перемогла. Зрозуміли? Так, тримаємо. Дінечка. А вони бачили кого в столоні, і ми вже підтримуємо. Давай бігом, бігом. Рахуємо разом. Один, два, три. Бігом, біжи, швидко. Не надо? Ну хорошо, иди туда, вставай там. Так, я сказала, що це не так.
Одевчина. Чуть-чуть давайте далі, бо буде заважати. Ще. О, ой, розумничка. Все. Подивіться, мужика наша рана називається. А лісочка? Наря. Ялиночка. Ось у нас наші ноги. Це будуть ялиночки. А їхні пальчики – це гілочки і ялиночки. І необхідно на пальчик надіти одну іграшку. По черзі. Домовились? Так. Рахуємо болівальників. Один, два, три, поїхали! На пальчик. Команда перша буде. Так. Другі гравці. Так, я. Куди Мороз?